Понад 6,5 мільйонів гривень для Чернівці теплокомуненерго. Комунальне підприємство отримало фінансову допомогу, аби розрахуватися за електроенергію та виплатити своїм працівникам заробітну плату. Хто простягнув руку помочі – далі в сюжеті. 10,5 мільйонів гривень, за словами тепловиків, потрібно, аби розрахуватися з боргами. Якщо ми оплачуємо всі знаходинці 10,5 мільйонів, ми оплачуємо, то ми вирішуємо питання заробітної плати, електричної енергії. Зарплата листопада, а електроенергія – підприємство у критичному становищі через те, що не всі споживачі розраховуються за отримані послуги. Зараз 58 мільйонів. Це з рахуванням 12 днів. Це 58. Під час сесії депутати ухвалили рішення про надання Чернівці теплокомуненерго поворотної фінансової допомоги. Калинівський ринок позичить 3 мільйона 600 тисяч гривень, а Спецкомунтранс – 3 мільйони. До 30 квітня наступного року тепловики повинні віддати цю позику. Наталя Гатеш, Денис Боднарук, Чернівецький промінь.